З 6 до 3 кубометрів газу за одну газову плиту та з 9 до 4,5 за плиту й колонку. Так Кабмін зменшив норму використання газу для українських домогосподарств минулого року. 9 місяців за такими розрахунками сплачували за комуналку без лічильників. Тепер стали боржниками. В січні місяці 2016 року була скасована постанова Кабінету міністрів номер 237, якою було знищено удвічі норми споживання. На даний час, оскільки дана постанова Кабінету міністрів була скасована, ми зобов'язані як газопостачальне підприємство відповідно здійснити перерахунок. Йдеться про останні 9 місяців. Фактично людям доведеться сплатити ще раз загальну суму за цей проміжок часу. Тому за лютий користувачі газу отримуватимуть квитанції із сумою боргу. Сплачувати усі гроші одразу не треба. Було прийнято рішення щодо здійснення реструктуризації такої заборгованості. Відключати за газ за дані борги ми нікого не будемо. Ми будемо поступово погашати їх за планом. Це є на 9 місяців. Через рішення у Києві постраждали і користувачі блакитного палива, і газівники. Бо зі своїм невдоволенням подоляни йдуть до місцевого газопостачальника. Проте зробити Хмельницькгазбуд нічого не може. Має виконувати рішення суду. Тут кажуть, якби усі встановили лічильники вчасно, таких проблем не було б. Населення почало ухилятися від встановлення цих лічильників. Наразі на даний час ті люди, які не ухилилися, вони ніяких проблем з цих не мають. Зараз ми максимально стараємось тих людей, які до нас звертаються заявами, терміново забезпечувати лічильниками газу. Вони, до речі, безкоштовні, але тепер доведеться почекати. Нині черга понад 3 тисячі. Крім них, не мають облікового обладнання ще понад 30 тисяч подолян. Наталка Бахамент, Володимир Вінскевич, новини телеканал «Ексклюзив».